Рівненський район вийшов на толоку. У всіх селах та селищах білять, копають та садять кущі та дерева. До роботи долучилися і школярі, і студенти, і просто небайдужі та активні. В Оржеві до прибирання підійшли ґрунтовно і залучили важку артилерію. Доки кран знімає трубу, комунальники обрізають гілля біля лінії електропередач. Попереду ще відновлення огорожі біля пам'ятника загиблим односельчанам, яку торік знищив буревій, і висадка нових насаджень. І це, кажуть, тільки початок. Будемо проводити благоустрій на кладовищі, далі будинок культури, необхідно покрівлю міняти і фасад. Фасад амбулаторії і селищної ради, відновити вуличне освітлення, дороги реставрувати, де провести капітальний, а де й поточний ремонт. Такий капітальний ремонт селища запланований не дарма, адже 2013-й в районі оголосили роком Оржева. Вкласти у благоустрій населеного пункту планують більше мільйона гривень. Долучаться не лише райони і селищні бюджети, але й місцеві підприємці. Традиційно в цьому році, 15 вересня, селище Оржев спільно з Днем Ліса святкує День селища. І в наступному буде 55 років цьому населеному пункту. Тому з ініціативи голови адміністрації Кирпичука Василя Володимировича було проведено нараду, і ми вирішили займатися благоустроєм цього населеного пункту. А це маленьке військове містечко поблизу Оржева. Тут нема ані школи, ані великих підприємств. Проте і тут сьогодні кипить робота. Керівництво військової частини показує приклад, підлеглі підтримують. Обіцяють, на вихідних тут вже все сяятиме. Для цього містечка, кажуть, такі толоки – річ звична. А це вишкрібають пісок та бруд з дороги школярів Васильівського НВК. Такого капітального ремонту, як в Оржеві, тут цьогоріч не буде. Благоустрій в селищі зробили ще кілька років тому, тож тепер усіма силами підтримують чистоту і порядок. Залучають до справи насамперед молодь. Приміром, за студентами місцевого професійного ліцею закріплений районний пам'ятник афганцям. Клумби сипаємо, рози посадили вчора. А от у Раїси середньої інше відповідальне завдання. Вона старанно натирає стелу чорнобильцям. За тиждень прийде сюди згадати свого покійного чоловіка. Ми вже пенсіонери, а ну робота є, звісно, сьогодні була робота, але ж якщо треба, так все кидаю і йду. Подібні акції з прибирання міст, сіл та селищ заплановані по всій Україні. Оксана Жужельська, Сергій Савта, інформаційна програма «День».